Шкірні захворювання досить поширені у дітей. Більшість зникає без проблем, а деякі швидко передаються і потребують негайного лікування. Багато шкірних хвороб спричиняють свербіння, але дряпання може призвести до інфікування шкіри. Тому дуже важливо послабити свербіння у дитини. Одним із найчастіших дерматологічних захворювань, які трапляються у дітей, є кропивниця, екзема, імпетиго та герпес. Кропивниця – це в нас є захворювання шкіри алергічної етіології. Якщо так дивитися на висип кропивниці, то воно нагадує ужалення кропиви. Коли ми ужалилися кропивою, такі виступають папули, рубчики рожевого кольору, які зудять. Можуть вони зникнути до 4 годин, а інколи можуть і 2 доби триматися на шкірі. Кропивниця – це свербляча висипка, вона може зникнути за кілька годин, але можуть з'явитися і нові плями. Кропивниця може з'явитися через кілька годин після контакту з алергеном. Тож пригадайте, чи дитина недавно їла щось нове. Кропивницю обробляти нічим не потрібно, хіба дитина дуже розчухала. Розчухала так, що бачимо, що до крові розчухала. Або приєдналася якась вторинна інфекція, тоді відповідно або антисептиками, або якимись мазями. Це вже повинен лікар подивитися і сказати, чи потрібно, чи не потрібно. Необхідно звернутися до лікаря, якщо висипка не зникає через 4 години, якщо дитину часто вражає кропивниця. Лікар може призначити антигістамінний крем і скерувати на аналізи, щоб з'ясувати причину алергії. Лікування. Якщо ми бачимо, що алерген, який спричинив кропивницю, це, наприклад, чи укус, чи ужалення на тою самою кропивою, чи якийсь дотиковий іде такий алергічний контакт, то ми усуваємо спочатку той алерген і даємо десенсибілізуючий препарат всередину. То в готовному виді, в вигляді сиропів, залежно який вік дитини. Якщо незначний висип, можна і нічого на початках не давати, воно може і само зійти. Якщо ми бачимо, що алерген, наприклад, дитина щось з'їла, і це викликало алергію у неї, навіть чи ті самі цитруси, чи навіть коров'яче молоко, яке дуже великим є алергеном, особливо для дітей, ну, відповідна дієта однозначно, алерген же це більше не вживати. Десенсибілізуючий раз, сорбенти можна дати 2. Ну і дивитися далі по симптомах, як дитина реагує на лікування. Якщо висипка не сходить більше, ніж через 2 доби і висипка тримається, і близько не реагує, навіть якщо ми дали якісь десенсибілізуючі препарати. Якщо вона дитину сильно турбує, тобто якийсь сильний зуд, сильний свербіж, дитина розчухує, не можна дитину зупинити, ну, потрібно, щоб лікар призначив препарати, які знімуть зуд. Ну, і можливо, хоч рідко, але можливо приєднання вторинної інфекції. Екзема – це алергічний стан, при якому утворюються ділянки запаленої сріблячої червоної шкіри, що лущиться. Як звичайно, вона вперше з'являється у віці від 3 місяців до 2 років і зменшується у міру того, як дитина росте. Близько половини дітей, хворих на екзему, переростають її до 6 років і майже всі – до періоду статевого дозрівання. Екзема – це є заразне захворювання шкіри, яке так само є наслідком якоїсь алергічної дії, чогось. Це може бути чи продукт харчування, чи якийсь пральний порошок, чи навіть одяг. Тобто будь-що це може бути, що викликало алергію дитини і що дало такий результат екзему на шкірі. Екзема може бути у вигляді пухирців, наповнених рідиною. Є дуже багато видів екземи, ну, напевно, ми зупинимося на якихось таких більш актуальних. Наприклад, в дітей екзема більш такого мокнучого характеру. Більш такий є вологіший міст. Є висипка. І з ділянки висипки, отих місць ерозії, рідина виділяється з більшою кількістю. Дитина вона таки має більш гостріший перебіг, можна так сказати. Ще хочу наголосити, що екзема в нас буває мікотична. Для чого наголошуємо? Як правило, при екземі ми назначаємо гормональні мази. А от коли мікотична екзема – це коли є алергія на грибкову інфекцію.
І лікар повинен от подивитися і поставити діагноз. Бо якщо це грибкова інфекція, а ми змастимо гормональною мазю, грибок дуже добре в ній розмножується ще краще. Тобто, що вона не поможе, а ще гірше зробить. Тому, якщо мікотична, то потрібно паралельно проводити якби два курси лікування. Спочатку протигрибковий якийсь курс лікування, а потім вже побачити події, можливо, вже потім якась гормональна мазь і потрібна буде. Екзема дуже часто це обличчя, дуже часто розгнані поверхні кінцівок, але екзема може бути по всьому тілу. Не тільки кінцівки обличчя, може бути будь-де. Зверніться до лікаря, якщо екзема у дитини дуже поширена або дуже свербить. На уражених ділянках шкіри з'являється рідина. Якщо у дитини алергія на якусь їжу, то слід дотримуватися дієти. При екземі, якщо ми бачимо, що це висипка і вона вже турбує дитину, потрібно обов'язково звернутися до лікаря, щоб лікар визначив правильне лікування для дитини. Доглядати потрібно легенько змоченою ваткою у тепленькій мильній воді змочувати ту екзему і витирати легесенько. От, наприклад, кажуть, що протипоказані ванни і душі, а от в інших випадках, якщо ми дитину покупаємо у відварі висівок чи у відварі кори дуба, це дуже допомагає, тобто це не однозначне питання. Але обробляємо навіть тою самою водичкою з відваром трав чи звичайною тепленькою мильною водою, ваткою обробляємо місце, ну і тоді вже змащуємо мазю, якщо лікар призначив її. Має значення одяг. Бажано дитинку одівати в бавовняний одяг, тобто з бавовняної тканини, не з вовни, а з бавовни, щоб було. Ну, дієта – це однозначно. Ще в нас велику роль грає, як проходить вагітність у мами. Якщо ця вагітність проходила важко, якщо у мами є супутні захворювання, якісь нефропатії, цукровий діабет, бронхіальна астма, захворювання шлунково-кишкового тракту, то в дитини, можливо, ризик виникнення екземи досить великий. Якщо мама в нас є алергетик, вона має чи бронхіальну астму в анамнезі, чи дерматити, чи псорія, чи нейродерміт, то у дитини є 40% того, що дитина буде мати шанс захворіти екземою. Якщо обидвоє батьків хворі, то в дитини 50-60% є шансу захворіти якимись такими алергічними захворюваннями, одне з них – екзема. Виявляється, крім алергенів у їжі, шерсті тварин та побутової хімії, екзему може спричинити неспокій. До речі, якщо екзема ускладнена, то дитину слід ізолювати від хворих на вітрянку чи герпес. Нервова система – це вона, так якби, є король усіх наших захворювань серцево-судинною. І дуже багато шкірних захворювань, майже всі вони починаються від подразнення нервова система, а потім вже до супутні захворювання, алергени, і так воно все взаємозв'язано. Імпетиго – це бактеріальна шкірна інфекція, яка може виникнути внаслідок інфікування інших дерматологічних захворювань, але може вражати і здорову шкіру. Це захворювання поширене серед дітей раннього віку, особливо немовлят. Імпетиго – це вже є заразне, інфекційне, мікробне, точніше, захворювання, яке викликається стафілококками і стрептококками. Імпетиго буває, як я вже сказала, і стафілококове, стрептококове, і вульгарне, тобто змішане. Воно може виникнути після мікротравм якихось на шкірі, може виникнути при недотриманні правил особистої гігієни, також може виникнути як ускладнення після тої самої екземи, після корости, після нейродерміту. Чому? Після тих захворювань, які викликають зуд. Дитина розчухує, заносить збудник, стафілококк чи стрептококк, приєднюється ця вторинна інфекція, іде отаке гнійничкове запалення на шкірі. Спочатку такі прищики виникають, які наповнені рідиною, спочатку прозорою, потім вона стає мутною, тріскається. І місце ураження покривається кірочкою жовтуватого кольору. Воно має здатність поширюватися. Частіше на обличчі, частіше, але може поширюватися і по всьому тілу.
Захворювання може супроводжуватися гарячкою і загальним нездужанням у маленької дитини. Коли пухірці тріскають, утворюється великий коричнювато-жовтий струп. Медики радять щодня делікатно знімати струпи. Струпи потрібно знімати, але дуже обережно. Дуже обережно. Для чого? Для того, щоб змастити місце ураження ліками, препаратом, який призначив лікар. Але ми так само змочуємо легенько ватку у чисту теплу водичку. І мама легенько витирає, не здирає, а легенько витирає, поки струп розмокне, і він легенько зійде. Аж тоді змащувати лікувальною мазю. Треба заборонити дитині при імпетиго торкати уражену ділянку, ніс чи смоктати палець, бо це може призвести до поширення інфекції. Слід пам'ятати, що інфекція заразна. Необхідна допомога лікаря, якщо дитині менше 3 місяців і в неї з'явилося поширене імпетиго, якщо інфекція тримається більше 5 днів. Небезпеку воно становить однозначно для малесеньких діток до року. Це навіть якщо воно не гоїться. Бачимо, ми змастили. І день-два, і воно ніякого ефекту не дає, це вже потрібно бити тривогу. Тому що це маленька дитина. Якщо імпетиго пошириться на всю поверхню тіла, можуть бути дуже погані наслідки для дітей. Ну і взагалі, дивитися, я рахую, що протягом 3 днів лікування результат повинен вже бути на око видно. Хоча б якийсь результат. Чи до покращення, чи стабільно так, як було, хоча б якийсь. Якщо дитина уражена сильно, якщо велика площа її ураження, можливо бути призначена і антибактеріальна терапія. Герпес – це маленькі водянисті пухірці, спричинені штамом вірусу простого герпесу, який, інфікувавши дитину, перебуває у прихованому стані у шкірі і може випадково з'явитися. Герпес спричиняє, то викликає простий штам вірусу простого герпесу. Він є заразний, особливо в перші дні, коли в нас виникла везикула. Як правило, виникають навколо ротика, на губах, по краях, місце, де слизова із шкірою переходить на межі, як правило. А хоча герпес може виникнути і на слизовій ротовій порожнині. Дитина, яка має герпетичну інфекцію, перші дні особливо бажано відділити від інших дітей, тобто свою окрему ложку, тарілку, кружечку, рушничок, все окремо, щоб вона не заразила інших дітей. Якщо ця дитина захворіла в дитинстві, вона вже і буде мати той герпес. Просто він може бути в такому, може, неактивному стані в організмі знаходитися. На герпес однозначно впливає стрес. Це є однією з причин активації вірусу герпесу. Вірус, можливо, і може знаходитися в організмі, але в неактивному стані. Якісь перенапруження, нервові стреси, недотримання правил нормального харчування, особливо для дітини, переохолодження, навіть перегрівання, будь-які отакі стреси чи несприятливі фактори навколишнього середовища, ослаблення імунітету під впливом частих вірусних захворювань може спровокувати виникнення герпесу дитини. Появі герпесу може передувати гарячка і нездужання. За перших ознак можна прикласти кубик льоду на 10 хвилин до ураженого місця. Це може запобігти утворенню пухірців. Не можна рухати болячку, бо вірус може потрапити в око. Може бути, але якщо дитина буде розчухувати цю везикулу, яка наповнена рідиною, тому маленьким діткам треба коротко обрізати нігтики і надівати рукавички на руки, щоб вона не розчухувала. Ну, а великі, в принципі, вони вже і розуміють, що не можна розчухувати, щоб не попало вірус на слизові інші. Я рахую, що саме перше потрібно звернутися до лікаря. Мама тут сама нічого робити не буде, тому що мама не буде знати, що з оком є, чи це звичайний якийсь простудне пішло запальний процес в оці, чи це дійсно десь потрапив вірус герпесу. Але якщо герпес є в організмі дитини, він вже зреагував, він вже вискочила та везикула, то однозначно око вже так само прореагувало, тобто весь організм прореагував. Якщо це буде повторне зараження зовнішнім якимось контактом око, це не є дуже аж таке страшне, бо організм і так вже зреагований. Потрібно лікувати повністю організм дитини.
Якщо дитина мала герпес, захищайте її губи від сильного сонячного проміння, яке може спровокувати повторне захворювання. Зверніться до лікаря, якщо герпес починає мокнути і поширюватись. У дитини герпетична висипка біля очей.